Полянська ОТГ. Громада утворена ще у жовтні 2016-го. До неї увійшли три сільські ради – Полянська, Плосківська та Родниківська. Та перш ніж утворитися перед виборами, були ще ті проблеми, які громада вистояла. І зараз має чим похвалитися. Бюджет об'єднаної територіальної громади на 2018 рік складають 23 мільйона 20 тисяч гривень. Щороку сюди приїжджають тисячі туристів із усієї України та з-за кордону, щоб подихати свіжим повітрям, відпочити та поправити здоров'я у місцевих санаторіях. П'ємо воду кожен день до їди і після їди. Тобто 6 разів на день ми п'ємо воду. Тобто я відчуваю, що загальні відчуття покращилися, дуже файний апетит з'явився і взагалі хочеться відпочивати тут, нікуди виїжджати не хочеться. Для цього у курорті передбачили чималу кількість оздоровчих процедур – соляні кімнати та бальнеологія. Інтоксикаційні стани якісь різного генезу. Є пацієнти, які потребують додаткових методів там на фоні медикаментозної терапії, вони потребують додаткових методів фізіотерапевтичного впливу, і ми тоді дозовано, тому що, звісно, кожен день це нереально. Один раз, два-три дня процедура призначається. Ванни з гідромасажем, які позитивно впливають на кровообіг людини та добряче розслабляють. Я рекомендую через день 5 сеансів. Я відходжу, відпочиваю, полежав, хвилин 20-півгодинки. Та перш ніж пройти одну з них, лікарі спочатку призначають діагностику відпочиваючих. Вже на основі цих даних і вирішується, що саме підійде найкраще в конкретному випадку. По результатам часткової діагностики, частково санітарно-короткої карти, яку ми видали на тішині, ми призначили для себе лікування. Чудовий масаж, в першу чергу. Паралельно тут гарна водичка є, тобто ми завжди лікуємося і водичкою, і харчування, тому що ми проживаємо тут же в комплексі і лікуємося. Лікарі кажуть, що найпоширеніші процедури з використанням лікувального кисню. Але беззаперечним лідером є лікування мінеральними водами. Адже найбільше туристів приїжджають до курорту з шлунково-кишковими захворюваннями, гастритами та панкреатитом. На це все мінеральна вода впливає якомога краще. 24 води у нас паспортизовані на Закарпатті. І де поляни нема, довозять поляну, де поляна є, не привозять більше нічого. Приємно, що процедури адаптовані і для дітей, а тому їх впродовж 10 років щороку впроваджують дедалі більше. У нас є програма оновлення матеріально-технічної бази, і в цьому році якраз ми плануємо досить багато зробити в цьому напрямку. Це напрям лікування опорно-рухового апарату, профілактики і лікування опорно-рухового апарату. Тим часом громада розвивається та будує масштабні плани. Щоб розповісти про них вам, наші глядачі, долаємо непросту дорогу високогір'ям. І ось перед нами просторі полонини. Сюди місцеві привозять туристів та влаштовують їм свої рідні екстремальні тури. В основному відпочиваючі санаторії користуються моментом та збирають на полонині різні трави та ягоди. Там є по подлесках, теж є малина, чорниця, то вони збирають так, як типу. Сезон починається навесні і до осені, поки погода дозволяє, розповідає місцевий житель Олександр. Буває, що сюди піднімається до 20 осіб, тут влаштовують пікніки. Але ніде у цій місцевості ви не знайдете, бодай, натяку на сміття. Це в першу чергу. У нас все з собою мусорні кульки, все як має бути. Без сміття, тому що за собі природу забруднювати – це погано. Але невдовзі призначення цих понад 30 гектарів буде зовсім інше. Ми знаходимося на висоті понад 1100 метрів. Кругом полонини. Час від часу місцеві приходять сюди по яфини. Але вже зовсім скоро тут з'явиться величезне екопоселення з діагностичним центром, біологічною лабораторією та туристично-рекреаційною інфраструктурою. У лабораторії будуть виготовляти біодобавки – бади з рослин, які тут ростуть. Полянська сільська рада виступає як співзасновник екопоселення. Ну а флагманами будуть Кошицький, Дебрецинський, Пекінський університети разом з УЖНУ та Національною академією наук України. Лабораторія потрібна для того, щоб з тої трави взяти все корисне, що є. І ці трави лікарські будуть розщеплюватися тут на молекулярному рівні. Тобто це не йде мова, засушили траву і зробили чай. Це буде на молекулярному рівні, в лабораторних умовах здобути той чи інший лікарський засіб.
Зі слів Івана Дрогобецького, це буде комерційний проект. Його оцінюють у понад 300 мільйонів євро. 16 жовтня в Одесі відбудеться слухання щодо остаточного фінансування та будівництва. Це вже буде завершальний етап. Тут абсолютно не буде ніякого електропередачі, світла і тому подібне. Все буде тут на місці добуватися. Світло, вода. Говоримо про даний об'єкт як екопоселення. Це буде екологічно чисте поселення. Абсолютно жодних шкідливих викидів не буде ні в атмосферу, ні у ґрунт, нікуди. Тільки на одній теплиці знадобиться до 70 робочих рук. Загалом близько 500. Передбачається, що до провідних процесів будуть залучатися також закордонні спеціалісти. Але і для місцевих знайдеться робота, в тому числі і для молоді. Ця молодь збирається за кордон працювати. Тут люди мало зайняті, в санаторіях не так багато зайнятих людей є. А це дасть можливість тут, безумовно, розкрити свої здібності, таланти саме молодому поколінню, випускникам наших шкіл, випускникам наших вузів, адже тут треба буде багато фахівців, біологів, лаборантів. Безумовно, стосовно зведення такого масштабного проєкту радилися із населенням. Проводили збори, обговорення. Жителі ОТГ погодили таку ініціативу. Громадяни, місцеві жителі, вони будуть мати великі привілегії для того, щоб оформитись на роботу. Наші села, все сільське господарство, сир, творог, молоко. І я рахую, що вони будуть мати можливість ці всі продукти продати, реалізувати. Проєктанти вже провели геодезичну зйомку місцевості. Це допомогло визначити, де можна будувати, а де ні. Дістатися сюди буде не так важко, як от нам. Адже тут планують звести серпантин. За умови наявності необхідного фінансування, з новітніми технологіями, побачити екопоселення можна буде вже за 5 років.